Не пакуй у пластик. Музиканти гурту «Крихіт Кацахис» ініціювали новий для України екологічний проект «Торба природі» і випустили багаторазові екологічні сумки для супермаркету. Ну, тобто тут подвійний сенс. З одного боку, в природі давно торба, з іншого боку, ми даруємо цю торбу, щоб порятувати хоча б шматочок природи, яка залишилась. Лідерка крихіток Каша Сальцова переконана, екологічна ситуація в Україні загрозлива і населення ще не в змозі оцінити масштаби лиха. Ускладнює ситуацію й те, що у повсякденному житті люди зазвичай використовують надзвичайно велику кількість пластику, який майже не піддається переробці. Хай покаже, там, кине мене камінь той, у кого дома немає кулька з кульками, або також оглядки на кухні, вщент забитою пластиковими пакетами. Це неправильно, тому що споживання пластику дуже сильно шкодить навколишньому середовищу. Перша пробна партія торб невелика. Здебільшого розходяться пакети в якості подарунків серед друзів та знайомих. Та вже згодом музиканти планують співпрацювати з великими торгівельними мережами та значно розширити асортимент сумок. Я на них переклала дуже багато роботи.